Студенти Чорноморського державного університету імені Петра Могили незабаром візьмуться наводити лад на території Миколаївського некрополя. Перше прибирання мало розпочатися вже сьогодні, проте історія кладовища настільки захопила активістів, що зустріч перетворилася на екскурсію. Честю і кров'ю вінчені. Напис краєзнавець Тетяна Губська знайшла під час дослідження тієї частини кладовища. Тут були поховані учасники і російсько-французької війни, і розстріляні полонені, а згодом і репресовані під час революції 1917 року. Та найбільше зацікавили істориків загиблі і поховані тут в часи Першої світової війни. Вони уходили з цього світу в свої 20-23 роки. Как правило, не успев оставить потомство. Война убивала сразу несколько поколений неродившихся николаевцев. И с нашими николаевскими фамилиями. Это сыновья наших купцов, надворных советников, преподавателей, военных людей. Можно сказать, что это военная элита нашего города. Колись поховання цих людей рахувалися тисячами. Сьогодні ж, розповідає краєзнавець, залишились лише зотри десятки понівечених могил. Решту вандали розвалювали протягом останніх 25 років. Єдине, що залишається незмінною згадкою про той період – дослідження, описані в книзі «Честю і кров'ю Вінщини». Для студентів ці історії стали справжнім відкриттям. Поразило те, що ось ці хлопці, вони не боялися йти на війну і були готові захищати свою родину. Зачепило те, що ці хлопці були набагато старші від мене, їм було 20-25 років, і вони йшли на війну, вони не боялися. І, чесно кажучи, мені було якось моторошно трохи, жаль їх. Студенти зізнались, що подорож викликала багато запитань про міста та його славетних жителів. Завершилась екскурсія біля поховань відомих миколаївців середини 20-го століття. Серед них – адмірали, військові, колишні очільники міста. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.